Вітаю вас. Місяць тому вступив у дію закон України, який передбачає посилення відповідальності за несплату аліментів. Як відтепер контролюватимуть батьків-боржників? Що їм загрожуватиме за несвоєчасну сплату коштів на утримання дитини? Ці та інші питання ми обговоримо у сьогоднішньому випуску програми «Тема дня». Гість студії – заступник начальника Головного територіального управління юстиції з питань Державної виконавчої служби в області В'ячеслав Бедикайло. Доброго вечора, пане В'ячеславе. І на початку, звичайно, було би цікаво дізнатися, чим новий закон, відомий під назвою «Чужих дітей не буває», принципово відрізняється від попередніх законодавчих актів? Ну, в першу чергу, раніше державний виконавець, а саме орган державної виконавчої служби, мали можливість тільки обмежити управу виїзду за межі України. Ну, тобто за межі України, це тобто за кордон. На сьогоднішній день, крім цього права, державні виконавці вже мають право обмежити управу користування транспортними засобами, тобто в даному випадку керувати транспортними засобами, також обмежити управу полювання і також обмежити управу користування зброєю. Тобто, якщо вони мали дозвіл, то вже вони будуть обмежені. Але головний момент – це саме має бути заборгованість по аліментах не менш ніж 6 місяців. Тобто сумарно. Так, 6 місяців особа не платить по аліментам, і державний виконавець зобов'язаний винести якраз от 4 обмежувальних оцих постанови, які надсилаються в відповідні органи. Крім того, ще новим є це суспільно-корисні роботи. Вони чимось схожі до громадських робіт, але громадські роботи є безоплатними. Тобто новий вид такого адмінстягнення, так? Чи так, як це правильно так, називається? Так. Але громадські роботи є безоплатними. Тобто за громадські роботи ніхто не сплачує тій особі, яка притягнулася до адмінвідповідальності. А за суспільно-корисні роботи органи місцевого самоврядування повинні передбачати кошти саме на сплату, як це, як за роботу, наприклад, як за будь-яку іншу роботу. Це як людина прийшла на роботу, отримала заробітну плату. В даному випадку це від 120 до 240 годин якраз суспільно-корисних робіт. Ну, це може бути різне. Підмітати, наприклад, дорогу, там ще щось, дрібні якісь моменти, які саме визначить орган місцевого самоврядування. Тобто це дійсно посилення відповідальності, так, за несплату аліментів? Так, це, в принципі, ну, досить велике посилення відповідальності саме по несплаті аліментів, так як це є таким, можна сказати, соціальною частиною стягнення боргів, яка, ну, має дуже великий, можна сказати, резонанс в країні. І тому я думаю, що це досить ефективно. І на сьогоднішній день є якраз випадки саме ефективності цього закону. А у чому полягала недосконалість дотепер діючого законодавства? Ну, крім того, що він лише обмежував, так, до певного часу, коли можна притягувати до відповідальності? Ну, от раніше, наприклад, державний виконавець для того, щоб зробити якісь обмеження по боржнику з приводу аліментів, стягнення аліментів, він міг накласти арешт на майно, але могло майна і не бути, і звернутися з поданням в суд з приводу обмеження права виїзду за межі України. В принципі, оці подання, дуже малий відсоток їх задовольнявся судами, і, відповідно, результату від цього не було. А чому? Ну, різні були випадки. В основному вони це обґрунтовували тим, що це обмеження прав людини, тобто на пересування і так далі. Але, незважаючи на це, Верховна Рада прийняла, внесла зміни в законодавство, і державний виконавець без суду має право сам обмежити виїзд за межі України. Попри те, що батько не сплачував аліменти, це було порушення, трактувалося як порушення прав людини. Так, так, прав людини. Були це часті. Були районні навіть суди, які взагалі відмовляли, незалежно від того, чи це аліменти, чи це, наприклад, боржник взяв кредит там мільйон або більше, все одно відмовляли. Якась була така принципова позиція. Тобто це досить проблемне, бо великий дуже має вплив якраз обмеження у праві виїзду за межі України. Пане В'ячеславе, а скільки у нас на Рівненщині таких боржників от на даний момент? На цей момент по Рівненській області біля 3,5 тисяч боржників, їх є заборгованість більш ніж 3 місяці. Там, де заборгованість більше 6 місяців, де можна застосовувати оці додаткові заходи, там їх приблизно більше 2 тисяч.
Ну, ця цифра, от вона яка в порівнянні, скажімо, з минулим роком? Ну, так. От, наприклад, щоб розуміти, скільки взагалі перебуває на виконанні, то в нас 16 тисяч, більше 16 тисяч перебуває виконавчих документів по стягненню аліментів. Ну, наприклад, один виконавчий документ може поєднувати кількох дітей. Тобто, якщо є кілька дітей, розлучили, стягнули аліменти, може бути на двох. Тобто, 16 тисяч дітей точно є, на яких стягуються, але може бути і більше з врахуванням того, що кожен документ може містити двох або трьох дітей. Тобто, в порівнянні з тим, що було з минулим роком, то на сьогоднішній день є результат, якраз от за цей невеличкий термін, бо дуже невеличкий. 6 лютого тільки вступив в силу цей закон, в принципі, якраз от місяць на сьогоднішній день, то є випадки там, де по 40, по 50 тисяч сплачують, приходять. Багато є випадків, коли стягувач, тобто жінка. У зв'язку з тим, я перепрошую, так. У зв'язку з тим, що посилена самовідповідальність. Так, батьки так. Вже свідомо йдуть сплачувати штраф. Є такі, не штраф, а от заборгованість, так? Так. Є такі, що, наприклад, навіть незалежно від того, що ще не отримавши постанову, є такі, що приходять і сплачують, знаючи, наприклад, що вони хочуть виїхати за межі України, що може бути обмежено. А є такі, які отримали постанови, бо в нас же ж яка процедура? Приймає, виносить постанову державний виконавець, надсилає боржнику, дається йому 10 робочих днів на їх оскарження. Якщо він не оскаржує, відповідно, після цього державний виконавець відправляє їх у відповідні органи. Це органи Міністерства внутрішніх справ, там патрульна, наприклад, поліція, потім обласне управління лісового господарства, це те, що стосується мисливства, управління превентивної роботи МВС, це те, що стосується зброї, і також головний центр обробки інформації, це прикордонної служби стосується, там, де вони вносять в базу обмеження у виїзді за межі України. І вже на кордоні їх, відповідно, не пропускають. А коли батько міг оскаржити, у яких випадках? В принципі, от, наприклад, що є такі моменти, які обмежують виконавця у винесенні цієї постанови. Він її може винести, але потім, враховуючи те, що боржник може принести і підтвердити, що це його єдиний дохід, саме керування транспортним засобом. Виїзд за межі України це не стосується. Саме керування транспортним засобом. Наприклад, він водієм працює, але це має бути офіційно підтверджено. І вже тоді виконавець буде враховувати заробітної плати на надсилати постанови, враховувати з заробітної плати автоматично. Якщо він не надасть підтвердження, то в будь-якому випадку виконавець не зніме це обмеження. Скажіть, будь ласка, за оцей невеликий проміжок часу, як ви от уже зауважили, чого вдалося вже досягти, скільки стягнули? Ну, в принципі, загальна сума стягнення за цей час, саме 6 лютого, йде більше 9 мільйонів гривень. Це по області мається на увазі. Є такі випадки там, де жінки самі приходять, пишуть заяву, що заборгованість погашена. Бо є різні випадки. Вони можуть напряму давати їм гроші, а можуть перераховувати на рахунок. От якщо напряму дають, відповідно, вони підтвердити це не можуть. Тільки може підтвердити якраз жінка, яка отримувала ці кошти. Ви маєте на увазі, якщо дає готівкою, так? Так, готівкою сам. Бо є дуже багато випадків там, де каже, я давав, я купував і так далі. Але нам це не аргумент, нам має бути підтвердження цього, що як, до речі, у такому випадку бути? Як звітувати в такому випадку? Ну, ось, в першу чергу, якщо боржник по аліментам хоче підтверджувати, що він сплачує аліменти, то йому потрібно або перераховувати на рахунок його дружини, тобто матері дітей, або, відповідно, поштовим переказом можна це також робити, або може взяти і розписку, в принципі. Він їй дає готівку, вона пише розписку, я отримала стільки-то таку-то суму коштів, погашення там заборгованості по аліментів або щось таке подібне. Був випадок, коли для того, щоб не перераховувати на рахунок, бо відсоток ще забирає банк, при державному виконавці, це було в Костопільському районі, боржник сплатив, там, здається, біля 30 тисяч, можливо, трішки менше, гривень, 30 тисяч гривень, погасив заборгованість по аліментах, і це було здійснено якраз при виконавцю, і відразу стягувач написала заяву, що заборгованості немає, після цього обмеження були зняті. Пане В'ячеславе, а завдяки чому, яким важелям впливу вдалося от за такий проміжок часу, місяць, от уже стягнути таку суму коштів? Тобто є механізми прописані так у законодавстві? Так, реально? Так, механізми є з цього приводу прописані, і плюс немало зіграла роль якраз от поширення і в соціальних мережах, і також в тому числі і телебачення. Цікаві, те, що цікавиться телебачення також з цього приводу, я думаю, що це також вплинуло якраз от на те, що вони почали або з'являти самі,
Або отримавши постанову вже тоді про обмеження певні, вже безпосередньо після постанови приходили в виконавчу службу і зобов'язувалися сплачувати, частково навіть могли сплачувати. Ну, але обмеження тільки знімається, якщо повністю погашено заборгованість. Тобто, ну, була заборгованість уявно там 30 чи 40 тисяч гривень, він сплачує її повністю, після цього державний виконавець має право зняти ці всі обмеження. Ось до цього ні. Ось цих 9 мільйонів, що ви про них зауважили, це, ну, от можна сказати, скільки дітей нарешті отримали гроші від своїх батьків? Ну, так, щоб точніше, ми таку статистику, скільки, в принципі. Скільки сімей? 15 тисяч 13 дітей, якщо точніше. Отримали, якби, ну, це виходить, це стосується різні суми. Могла бути і сума, там, наприклад, 500 гривень або 1000 гривень. І це все якби враховується. Бо є різні випадки. От, наприклад, саме коли виїжджали мобільні групи, так само і описували, як згадувалось, і телефони, і телевізор також в моїй присутності описувалось. Після цього на другий день прийшли, ну, хоча б 500 гривень, але все одно заплатили. Думаю, які не є кошти, але це є коштами, які підуть на користь дітей. А скільки дітей ще не отримали до цих пір? От у нас в області. Ну, є багато. От враховуючи те, що є боржники, то вони або по деяким дітям платять частково, є заборгованість, тобто платять мало у зв'язку з цими заходами. А є такі, які взагалі не отримували в зв'язку з тим, ну, ми, на жаль, таку статистику не ведемо, у зв'язку з тим, що є різні... Ви сказали, на жаль, її варто було б вести? Ну, я думаю, можливо, так, щоб можна було саме по тим конкретним випадкам краще спрацювати. То я от якраз з цього приводу ми, ну, цю суму, яку ми стягнули, і крім того, що ми маємо стягнути, то вона, я думаю, відрізняється дуже сильно. Але ми над цим працюємо, і я думаю, що з часом ми зможемо вийти на той рівень, який дозволить говорити про те, що от звертайтесь в виконавчу службу, і вона вам допоможе. Бо є різні люди, є такі, які ведуть аморальний спосіб життя, з яких дуже важко щось стягнути. Відповідно, за цих обставин ми також радимо громадянам, а саме стягувачам, щоб вони брали довідки Державної виконавчої служби про те, що не сплачуються аліменти, зверталися в соцзахист. Тобто держава також гарантує це. Якщо не сплачуються аліменти протягом півроку, береться довідка, виконавець готує цю довідку, що не сплачено аліменти, і людина має право звернутися в соцзахист за місцем свого проживання і отримувати соціальну допомогу. Це стосується тих батьків, які ведуть, як ви зауважили, аморальний спосіб життя. Навіть тих, які і спеціально не сплачують, тобто і тих, які і не сплачували раніше, це не тільки цих стосується. Тобто, по будь-яким випадкам, якби мають право не звернутися. Там є, звичайно, своя процедура, але ми даємо довідки, і люди звертаються і отримують допомогу. От ви зауважили про роботу мобільних груп. Пропоную нашим глядачам зараз переглянути, що саме відбувається під час роботи таких груп. На Рівненщині державні виконавці організовують рейди на тих, хто заборгував гроші неповнолітнім дітям. Мобільні групи навідуються в гості до неплатників аліментів та арештовують майно. Так службовці виконують закон щодо посилення відповідальності за несплату аліментів, який вступив у дію місяць тому. Зокрема, 28 лютого свій рейд державні виконавці розпочали з будинку по вулиці Чорновола. Боржника дома не застали. Сусіди підтверджують, що там справді проживає чоловік, якого розшукують виконавці. Він заборгував своїй дитині 26 тисяч гривень аліментів. Розповідають, якою автівкою кермує, і те, що зараз він наймовірніше на роботі. Поки триває спілкування з сусідами, боржник повертається додому. Хто ви такі? Оля, наш боржник чи ні? Виконавча служба. У вас є заборгованість по аліментах. Вам не погашено. Знаєте. Були в мене постанови про відкриття, отримували, квитанції не носите. Я виплачую. І у вас є підтвердження? Кожен місяць. Квитанці? Ну, через права 24 можу підтвердити. Чоловік просить дати йому декілька годин, аби роздрукувати квитанції. Виконавці ж наполягають пустити їх до квартири, аби описати майно. Тим часом рівнянин демонструє підтвердження про сплату на телефоні. Дивіться, коментарі до платежу, аліменти. Не моя вина, що вона сказала, чи звідки у вас інформація, що я не платив. У нас немає підтвердження. Чоловік погоджується, що коли був без роботи, не виплачував аліменти.
Але переконує, заборгував менше, ніж 26 тисяч гривень. До кінця дня він надав виконавцям необхідні документи. Далі по маршруту вулиця Ювілейна. Колишня дружина цього чоловіка поскаржилася, що він заборгував більше 22 тисяч гривень. Він запевняє, що гроші платить регулярно і напередодні переказав доньці черговий платіж. Для чого це? Ось ці квитанції ви повинні здавати в виконавчу службу. Ну так я їх збираю. То ви нам повинні. У мене виконавці... Мені ніхто такого не казав, розумієте? Ви... Виконавці вирішили краще розібратися в ситуації. Загалом рейди у Рівному та області виконавча служба проводить від початку лютого. Верховною Радою прийнято закон про посилення відповідальності недійсних неплатників аліментів. Ми сподіваємося, що такі рейди і приведуть до як до превентивних мір, вона буде зменшуватися, тому що вже почалося погашення, велика кількість погашення аліментів неплатниками. Так навіть у нас є випадки, де батько заплатив дані аліменти на рік наперед, для того, щоб не мати проблематики з законодавством. За даними виконавчої служби, в області налічується більше 17 тисяч проваджень по стягненню аліментів. Усім цим людям загрожують штрафи, конфіскація майна, заборона виїзду за кордон. Пане В'ячеславе, тобто такі мобільні групи – це як один з механізмів впливу на боржників, так? От уже скільки вдалося зробити виїздів по області за цей проміжок часу, про який ми говоримо, ну, ось, що діє, наприклад, закон? Якщо брати по місту Рівному, то ми здійснили, напевно, що по боржникам біля, напевно, що від 10 до 20 виїздів. За моєю участю було кілька виїздів також. По районам здійснюються також паралельно виїзди в межах населених пунктів. Просто буває, є проблематика якраз те, що ну, не всі райони мають автомобілі, але ми намагаємося яким способом все-таки до тих боржників достукатись. Тобто це теж нове те, що от саме вдалося втілити в зв'язку з цим законом? Ну так, це можна сказати, який механізм, який не передбачений законом, але який, можна сказати, розроблений департаментом Державної виконавчої служби, який є дієвий. Саме коли кілька виконавців виїжджають на місце, бо один виконавець є різні випадки, хтось може агресивно реагувати і так далі. Ну, виїжджають якраз на місце до боржників, буває їх застають, буває не застають, є різні випадки. От ви кажете, ви теж їздили, і як от було? Ну от в тому випадку, коли я їздив, то якраз описали цей телевізор, бо було там два телевізори, бо якби один телевізор був, ми б не мали права його описувати. Відповідно, описали телевізор, на наступний день 500 гривень заплатив, ну невелика сума, але є. Стверджували, що він платив і купували якісь речі і так далі, але, на жаль, не могли підтвердити якраз те, що сплачували аліменти. І вручили якраз зазначеній особі боржнику всі постанови про обмеження. Ну, ми їх надсилали поштою, але коли вручиш, це буде набагато швидше. І плюс склали протокол про якраз по суспільно-корисним роботам. Зазначені якраз протокол передається в суд, і суд вже приймає рішення. Від 120 до 240 годин якраз ось цих суспільно-корисних робіт, а гроші йдуть вже на користь самого стягувача. Пояснення було таке, що він хворіє, не працює і так далі. Ну, відповідно, якщо не працює офіційно, ми можемо дати роботу шляхом складення протоколу і направлення особи на суспільно-корисні роботи. Тобто це не буде поясненням в особи, що от я не плачу, бо от я не працюю. Ми можемо надати роботу. От якраз суспільно-корисні роботи дають можливість. Це в тому випадку, якщо у боржника немає ні машини, інших, яку можна так вилучити тимчасово, зброї, майна, що там ще вилучається? Ну, різного роду може бути. Чи він не потребує там поїздки за кордон, то тоді застосовуються ці суспільно-корисні роботи. Це так? Паралельно, незалежно від того застосовується. Ми застосовуємо все. Паралельно і одночасно може бути? Так, і може бути одночасно. Ну, звичайно, якщо він на момент судового засідання прийде в суд і покаже квитанцію, я ось заплатив, то суд йому не призначить суспільно-корисні роботи, просто закриє справу. Але ми все в комплексі робимо для того, щоб був більш дієвий результат.
Ну от чоловік, як ви зауважуєте, він стверджував, що він платив, але очевидно готівкою, так? Так. І не було ніякого підтвердження. Да. А тобто якось заднім числом можна прописати жінці якусь розписку? Може, так. Да. Ось я з цього приводу говорив, що жінка, ну, є ж різні випадки. Можливо, вони посварилися, вона ніколи не напише тієї заяви. Але нам тільки треба підтвердження це документально, щоб потім в справі воно було. Коли вона почне скаржити, що мені не сплачують аліменти. Так, вона може написати заяву, що переді мною погашена заборгованість по аліментах в такій-то, наприклад, сумі. Якщо вона пам'ятає, що він платив постійно і регулярно, тобто заборгованості не було, вона може зазначити, що заборгованість на таку-то дату немає. Відповідно, будуть всі підстави для того, щоб зняти з нього ці всі обмеження. Якщо не напише, то доведеться йому виплачувати цю заборгованість. Пане В'ячеславе, а як ваша служба відслідковує зараз от заборгованість батьків? Заборгованість, ну от якраз у нас ведеться статистика щотижнева, ми її подаємо також на Департамент Державної виконавчої служби. Відповідно, ми ведемо статистику по кількості, скільки винесено постанов. От є 4 види постанови, за які я сказав. З якою регулярністю от ви слідкуєте за цим, скажімо, раз в 3 місяці, раз в 4 місяці, яка звітність? Щотижнева. Щотижнева. Щотижнева звітність, так. І в нас якраз от з приводу цих постанов ведемо кількість постанов, ведемо кількість оголошення розшуку боржника, бо буває, його не можна знайти, він на виклик не прибуває. І також кількість складених протоколів, кількість оскаржень і так далі. Тобто суму, кількість дітей, тобто скільки заборгованість за 3 місяці, скільки заборгованість є боржників 6 місяців і рік. Тобто цю всю статистику ми ведемо і слідкуємо. Відповідно, по місцям також виїжджаємо, я також роблю прийом кожного тижня по районам і в тому числі звертаємо увагу на стягнення аліментів. Пане В'ячеславе, чим керувались при створенні публічного реєстру боржників у сплаті аліментів? Я думаю, що це закордонним досвідом, тому що є, от, наскільки мені відомо, в Німеччині таке, і там люди дуже бояться попасти саме в реєстр боржників. От в нас є загальний реєстр боржників, він на сайті Міністерства юстиції України, і є там якраз розділ «Заборгованість по аліментам». І ось там якраз попадають всі люди, в яких є заборгованість по аліментах більш ніж 3 місяці. З усієї України? З усієї України. Так, там просто вводиш прізвище, ім'я, по батькові. Якщо, відповідно, співпаде прізвище, ім'я, по батькові з кимсь іншим, то просто викине кількох боржників. А там вже буде видно, в якому відділі Державної виконавчої служби, номер телефону, хто державний виконавець. Тобто це все буде... Ну, а це стимулює недобросовісних батьків вийти з того реєстру? Я думаю, що стимулює... Дошка ганьби, як на неї, так? Так, так, так. Я думаю, що стимулює через те, що були випадки, коли прикордонна служба повертала, не маючи на руках постанову, а повертала тільки через те, що він є в реєстрі боржників. Сервісний центр не переоформляв автомобілі, теж були такі випадки в нас, саме в Рівненській області. Тобто я думаю, що це дієво. І ми звертаємо увагу також на те, щоб ну, органи державної влади звертали увагу на якраз боржників аліментів, які є в цьому реєстрі. І знову-таки це вдалося зробити саме от за цей проміжок часу, так? Так, так, якраз от це під час прийняття, ну, от прийняли закон, і крім того, якраз от зробили, розробили, можна сказати, ще окремий розділ, як заборгованість по аліментах, бо був реєстр боржників, у нас він був. В реєстр боржників попадає кожна особа, яка має заборгованість, наприклад, це може бути кредит або щось інше. Вона автоматично відразу попадає. Боржники по аліментах попадають, тільки якщо є заборгованість більш ніж 3 місяці. Тобто, державний виконавець ставить в системі галочку, що є заборгованість більш ніж 3 місяці, і він автоматично попадає з цієї системи в реєстр боржників. Відповідно, але це був звичайний реєстр, а це тепер є публічний, так? Так, так, так. На завершення програми хотілося, щоб ви ще от заакцентували увагу на тому, яким є нині розмір виплати аліментів на дітей. Відповідно до цього закону відбулись якісь зміни? Ну, ось на сьогоднішній день у нас розмір аліментів був, ну, був збільшений саме з 30, мінімальний розмір аліментів, з 30% прожиткового мінімуму до 50% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. На сьогоднішній день, з 1 січня, відповідно до закону про державний бюджет на 2018 рік, мінімальне якраз прожитковий мінімум для дітей до 6 років – це 1492 гривні. Відповідно, мінімальна сума для дітей до 6 років – це є 746 гривень. А для дітей від 6 до 18 років 930 гривень. Це 50% якраз. Тобто
1960, здається, це повний розмір, а 50% – це мінімальна сума. Це, тобто від цієї суми не може суд відійти при стягненні аліментів. Це мінімальна сума. Максимальна там зазначено, що не більше 10 прожиткових мінімумів. Відповідно, на дітей відповідного віку. Якщо це до 6 років, це 14 тисяч, майже до 15 тисяч. Якщо це від 6 до 18, то відповідно там майже до 20 тисяч гривень. Це максимальна сума аліментів, яку суд вже стягує. Але Державна виконавча служба виконує вже рішення, яке воно буде прийнято судом. Тобто по результатам розгляду. Здебільшого батьки боргують двом діткам чи там, де є одна дитина? От якась є така статистика? Ну, статистику то не ведемо, але в принципі, що там є заборгованість. Там немає якогось такого розподілення між тим, що саме от хто має одну дитину, то більше є боржників, а там, де є дві дитини або три, то менше. Звичайно, у нас виконавчих документів там, де знаходиться на виконанні там, де дві або три дитини, то їх менше. А там, де одна дитина, їх більше. Відповідно, заборгованість як і там, так і там є достатньо, в принципі, є боржників. Я назвав їх більше 300 тисяч. І, в принципі, я думаю, що ми будемо працювати, і це дасть результат. Я впевнений в тому, оці обмеження іншим способом для наших людей, я думаю, не доведеш до відома, що от потрібно утримувати дитину. Якщо вони цього не розуміють самі. І ще такий нюанс. Чи змінились способи стягнення аліментів? Ну, самі по собі способи стягнення аліментів не змінилися. Важелі нові стали, а самі способи стягнення аліментів не змінилися. Якщо є майно, наприклад, накладаємо арешт, робимо оцінку, продаємо майно, якщо це не єдине майно боржника. Тобто земельна ділянка якась додаткова, ще щось, автомобіль. Тобто способи не змінилися, а от важелі впливу додаткові, які не пов'язані якраз з майном, а з обмеженням якраз от тих прав, до яких може звикнути саме боржник. Їздити на автомобілі, але не зареєстрований він за ним. Виїжджати за кордон, але офіційного доходу не маючи. Тобто це якраз, я думаю, найбільший результат дасть. Я вам дуже дякую за розмову, а глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися про посилення відповідальності за несплату аліментів. До побачення, до зустрічі. Дякую, до побачення.